Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі! Сердечно запрошуємо вас на мій канал Мукбанк Марія Уші. Кохані мої, я з вами, але як завжди у мене в гостях, запрошуємо, полецам, субскрибуйте цей канал, кохані мої, і припрошуємо, вже давно сі не показувала. Кохані мої, якось не мала настрою, якось мені сі не хотіло, але дійсно все мислю покажеться. Дійсно у мене таке сніданко з простої такої місечки, я люблю в таких місечках теж ядать малютких. Вчора ще зостали зімнячки, маселка додала, м'яла там цибульку смажену, додала полчоска зомбка, покроїла зімняки, яйко садзоне, єдна ведлінка із індика в галареті. Ну, то все вимішала, таке сніданко мам, до того дві кромечки хліба взяла, бо якась дуже єстим голодна, щоб сі наїсти. А є ще у мені дійсно отакі пишні, кохані мої, цитринки із цукрем. Я її ж оповідала в попередньому фільміку на кухні на веселу бабусі Марусі, на який на цей канал теж вас запрашуємо полецам, там оглядати ж реклами сам. Такі віртуальні заробки ж там не показуємося, кохані мої, так же запрошуємо вас. І я мовила, що був такий окрес, коли я ходила в чонжу з своїм синком Вікторким, хіба бракувало мені в організмі, кохані мої, вітаміни С. Я могла їсть без цукру, салими, грищ, цитрини, кохані мої, бо хіба вітаміни С бракувало. У нас дійсно такий похмурний день, хоч перед хвільком вийшло ніби сонечко, зараз знову зайшло за хмурки. Ну і дійсно й до пітя у мені так гербатка. Барзо овоцова, там дуже овоцу, кохані, я ще цитринки додала, соку, барзо така пожитечна дійсно у мені гербатка, ну і кефір, кохані мої. Кефір, кохані мої, до зімнячку. Хто зараз земну сідоланча до мені? Я гудко сяду на кавусі, є сніданку, якщо з'ядла, то гербатки руб собі, кавусі, аби з'ядла земну. Я чи увірвім, кохана моя, і сердечно дзінькую тобі, есенції, Еві, дуже кобіт пише мені таких добрих коментарів, добрих, мудрих кобіт. Дзінькую всім, бо всіх не можу навіть запам'ятати. Вчора писала на месенджері, кохані мої, з Велінко. Нема нашого пана Здіхослава, хіба отчин з моїх каналу, але он завжди любив питати о Евеліні. Евеліна, кохані мої, працює, учиться, скоро з ОСА з Америки виїде до Польщі на крутко, пізніше знову вруче до Хін і вже настали, до Турції бенді їхала, тільки не написала мені, відповідала, де настали з останні, чи в Турції, чи в Хінах, кохані мої. Також Евеліночка наша є дуже зайнята, я їм сердечно поздрав'ям, моцно обіймую і цілую. Для тебе, бузячик Евелінко, і поводзення тобі життя в ушиським, і в праці, і в науці. Кохані мої, життя вам всім смачного, а ви життя мені. Проголодалася, бабуся Маруся. Кохані мої, пол зомка чоска, а так чуть. Так файно чорстким пахне. За яєчком, єдно яєчко дала. Смачне. Місечки не бідать, яке є. Треба штатив кладати, а я не люблю штатив кладати для того. Так, мам. Малгося кохана, теж дякую за її, ну стоп пише мені регулярні такі пінкні підбудуюються такі коментарі. Писала, що прикро, що я подалася пресі і критиці. Ні, кохана, я ще пресі і критиці не подаю. Це саме, кохані мої, навіть роблю внески якісь свої. Як Славик пише, а є як пише дуже особ.
Ну, то треба всі прислухати до них, очевидно. А я до вас всі прислухаю. То, що мені пише. Пан є пастежем моїм. Пінькіні словечка і такий бараник. Ну то, квитки на Боже Народження купила. Понаме писують мені цей раз знову квітежів. Дерев'яну лиску брала, кошлю. А запомняли написати, щоб лопати не запомняли, якщо взяти. Я дуже їм. Вільку будь вам. Може і так, кохані мої, але це то мам щирий усміх великий теж. Дуже від уха до уха. І дарую його вам. Щоб сте мали добрий настрій і позитивну енергію. Кожен має свою бузю. Подсоліла яйко. Я ще трошки би подсоліла вінці, бо я би присоліла ці зім'ячки. Щоб за смаком таким не ядла. А десь мені так з'їло. Ми ще давно не показувалися. Давай, бентити. Покажа. Мукбанк всі влонця. На мукбанку. Покажу вам, кохання, яке цитринки їм. Можу їх так показати, отак якось. З цукрем. Тут сочок і цитринка пустяла. Кохання моє, я її вчора мала хенць. Пустечка. Але це ж було... Доходила хіба дев'ята, і міюшці попросту не хотіло. Істо обірати, мить, кроїть. Маком. Цукше. Тусочок. Давно не їдла. Якщо віюш. Кохані мої, гербатки пузні попіє трошки нехці остудів, погронця. Дуже смачна. Таким молодцями чуть смачок в оцю. Дякую за увагу. Субскрибуйте там канал Мукбанк Марії Уші. Бо дуже коханюткі прикро, що він все завісив. І вже від довгого часу нік не дає суби. А може для того, що я не виходила до вас, то моя віна. Припрашуємо вас сердечно за то. Так у мені є, кохані мої. Часами настрою нема, часами якийсь такий депресійний стан. Ніякий, смутно мені, якась меланхолія, сентименти на мені нападають. Бо просто все не хоче, закладачі протезки. І виходять до вас усміхатися. Часами, кохані мої, на сердушку в чоловіка тяжкий тяжар, камінь, як то пшеносним всі мові. Так тяжко, а блогер мусить виходити до людей, усміхатися, розмавлять, нагривати щось, показувати, захентять відза, притягнуть відза на свій канал. І увіщі мені, то є найтяжче. Коли чоловікові всі не хоче усміхати, сміятися, він всі мусить сміятися для того, що люди не хочуть бачити мене
такой квашний, такой незадоволений, марудний якийсь, нажикаючий. Для того, що ми живемо в такі часи, які живемо зараз. Дорожнича страшна. Всього цінить росном на дрожджах, навіть шибче хіба. І то на цілому світі так є. Не один чоловік зараз борикається з тими трудностями, не один стратив праці. Дуже осом стратили праці через ковіда. Горують люди, нема навіть на ліки. На Україні в огулі бачать ціну свого життя за вольність свого народу, свого панства. Так би хотілося, щоб і скінчила та війна. Сам щастя для своїх таких пінкних, мудрих внучок, дітей, для зінця, мами, сестри, її родинки, для сина Іванка, для сина Павелка, для всіх, кохані мої, для цілого народу на світі. Нех Бог вас всіх ма під своїм опіком, нех Бог вас всіх благослави, а ангели-хранителі, нех завжди всіх вас хронім, ваші ангели, стоїм при вас і вас оберігаєм, хронім. Дякую за увагу. Такий гронцей поцілунок для вас, кохані мої всіх. До побачення, кохані мої, милого дня, уданого дня, дуже-дуже радості вам і усміху. Щастя і міцного здоров'я. Па-па-па. До побачення.